Вас вітає Смайлик, і ми раді вас знову бачити на наших онлайн-зустрічах. Сьогодні буде дуже класно. Ми будемо співати, танцювати, а також робити поробку. А ще в кінці ви зможете отримати подарунки за ваші виконані домашні завдання. Отож, поїхали! Колесики, колесики и красивый руль. Дворники работают, Ванечка льет буль-буль. Включаем зажигание и левый поворот. На карте расстояние, поехали вперед! Настроение не в порядке, радио музыка. На руках мои перчатки, а в руках не пика. На дороге не забываю, чувствую навстречу сказка. Скорость я не превышаю, еду безопасно. Колесики и красивый руль. Дворники работают, Ванечка льет буль-буль. Включаем зажигание и левый поворот. На карте расстояние, поехали вперед! Я в движении неустанно, солнце село ниже. Только стало вдруг туманно, эй, бибика, тише! Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми вітаємо вас в клубі дитячому християнському «Смайлик». І сьогодні ми будемо говорити знову про нашого Господа Ісуса Христа, який воскрес на Пасху. Ви знаєте всі, що Ісус ходив по цій землі. Він дуже багато робив добрих діл. Він кормив народ, який ходив за ним. Він зцілював цих людей. І також він багато вчив. І він розповідав своїм учням і всім людям притчі. І через притчі він хотів, щоб люди зрозуміли смисл про Царство Боже. І ось одна з них. Притча про втрачену вівцю. І також сьогодні ми з вами будемо робити поробку. Ми зробимо ось таку овечку. Ви зараз послухаєте історію про неї, тому що вона була незвичайна, не така, як всі овечки. Жив був один пастух, і була в нього отара овець. Їх було 100 цих овець. І ви знаєте, цей пастух, він настільки любив їх, що він кожну з них знав по імені. Одного разу він повів свою отару на пасовище. Тому що ви знаєте, що пастух, він повинен кормити своїх овець. Він повинен поїти їх чистою водичкою. І він повинен захищати їх від хижих звірів. Одного разу отара пішла
пастися на галявинку. І коли прийшов вже вечір, пастух почав заганяти отару в загон. От. І коли він загнав своїх овець, він почав їх рахувати. І він порахував, їх було 99, а одна овечка загубилася. І це була саме ця овечка, яку ми сьогодні будемо з вами робити. Ви знаєте, вона була дуже любопитна і неслухняна. Вона ходила весь час не туди, куди всі. Вона заглядала туди, куди не потрібно. І ось цього вечора вона пропала, її не стало. І тоді пастух пішов шукати її. Він дуже хвилювався, де вона, що з нею сталося. Може, вона впала в яму, може, вона поламала лапки, копиця свої, може, її з'їли хижі звірі. Він ходив і шукав. І коли він знайшов її, він дуже зрадів, положив її собі на плечі і приніс до цих 99. І він був настільки радий, що позвав своїх друзів і розповідав їм цю історію, як він знайшов соту свою овечку. І ви знаєте, так само наш Господь, він дуже радіє, коли ми повертаємося до нього, коли ми починаємо жити разом з ним. Тоді він може нас захистити, тоді він може дати нам їжу і гарну воду для життя необхідно. Ось така історія трапилася з цією овечкою. А зараз, діти, ми з вами будемо робити поробку. Ось цю історію, діти, ви можете прочитати в Євангелії від Луки, 15 розділ. А зараз, для того, щоб зробити ось таку овечку, діти, нам потрібно зробити її тулуб. Вона складається з тулуба, вона складається з голови, це її голова, ось це її копиця, що ми будемо робити. Чотири копиця в неї, чотири лапки. І вушка. Ось такі вушка нашої овечки. Ось. І почнемо ми робити це з тулуба. Для того, щоб вирізати тулуб, нам треба взяти цупкий папер А4, скласти його в четверо. Ми все робимо на столі. Скласти його в четверо. І з однієї четвертої вирізати тулуб. Ось як ми це зробимо. Ось з цього прямокутного паперу ми з вами виріжемо ось такий тулуб. Потім потрібно, якщо ви не можете, попросіть своїх батьків, щоб вони зробили ось тут, ви складіть навпіл, і ми симетрично проробимо ось такі дірочки, для того, щоб сюди засунути, проштовхнути лапки овечки нашої. Ось як ми це робимо. Проштовхуємо ось так, а з другої сторони приклеюємо. Проштовхуємо ось так. І тут приклеюємо, щоб вони трималися. Лапки в нас дивляться одна напроти одної. Потім нам потрібно приклеїти ще дві лапки. Ось так. Ми перевертаємо нашу роботу і приклеюємо. Беремо олівець
Ось так. І лапки. Одну. І другу. Ось що в нас вийшло. Ось. Тепер нам потрібно закріпити голову. Для того, щоб закріпити голову, треба вирізати полосочку з супкенького паперу і намазати його з протилежної сторони і наклеїти ось так. Ось так. Загинаємо. І сюди ми зараз приклеїмо голову. Але зараз ми не будемо приклеювати, тому що ми знаємо, що в нашої овечки є хутро. Для цього, щоб зробити хутро, нам потрібна вата. З вати ми нариваємо такі маленькі шматочки. Ось такі. І качаємо маленькі кульки. Ось так. І складаємо на стіл. Їх треба багато для того, щоб заклеїти весь наш тулуб. Ось ми наробили ці кульки. Їх в нас багато. І що ми робимо далі? А далі ми беремо тулуб наш і змастюємо дуже гарно клеєм. Ось так. І наліплюємо кульки. Просто наліплюємо їх. І наша неслухняна овечка буде такою пухнастою і гарненькою. І після того, як її знайшов пастух, вона вже ніколи нікуди від нього не тікала. Ось так, дивіться. Одна за другою ми наклеюємо, і в нас виходить хутро. Дуже гарно намастюємо. Але, діти, ми забули закрасити копиця. Нам треба взяти чорний маркер і закрасити копиця, тому що вони чорненькі. Ось у нас чорненькі копиці. І доклеюємо хутро. Ось ми і закінчили. Подивіться уважно. Ось у нас лапки, хутро. І зараз ми будемо робити голову, приклеювати. Ось наша голова, наші вушка. Зараз ми приклеїмо вушка її. І намалюємо носик.
Ось нас нема. Зараз десь у нас носик. Для того, щоб зробити носик, треба вирізати кружечок, маленький кружечок. І приклеїти носик нашій вовечці. Ось він. І ще, дітки, у нашої овечки на голові теж хутро. Ми робимо їй таку. Ось тут хутро теж. Ось у нас голівка і готова. Зараз ми її наклеїмо. Намастюємо з другої сторони. І наклеїмо. Ось наша неслухняна овечка, яка стала слухняною. Потім ми беремо, можете взяти листочок, паперу і наклеїти нашу овечку ось на цей папер. Вона в нас буде веселою і гуляти по полях. Ось що у нас вийшло. Хто закінчив, дітки? Той молодець, той був уважний і працював разом з нами. А зараз, дітки, нехай Бог всіх вас благословить, щоб ви були слухняними своїм батькам і Господу нашому Ісусу Христу. До нових зустрічей! Прийшов той момент, який всі так довго очікували. Ми підводимо підсумок нашого конкурсу. Нагадую, що ми давали вам завдання розказати, що таке свято Пасхи, що нам про це розповідає Біблія, позначити це в Інстаграмі та позначити це на наших сторінках. Ми дякуємо за те, що багато діток взяли участь, але ми вибрали найкращі історії і виконані умови. І я розпочну з одного хлопчика, який самий перший розповів історію, і це був Віталій Кучер. Віталік, ми дякуємо за те, що ти такий активний, і ось такий приз сьогодні поїде до тебе. Також в нас брали участь самий маленький хлопчик – це Вахтомін Тіма. Тіма, для тебе ось такий Феррарі і дуже смачний шоколад.
Його сестричка також не відставала від нього. Вони всім сімейством нам розповідали історію. І ось, Настя, ти отримуєш такий чудовий блокнот. Пенал, який тобі, думаю, згодиться в школі. І щоб було смачно пити чай. Також в нас була ще така дівчинка, як Віка Копитько. Віка, я знаю, що ти любиш писати і любиш гарні блокноти. Цей блокнотик для тебе. Отакі кольорові олівці і смачні горошки. У нас також був ще хлопчик, який також любить читати Біблію і розповідати. І от він справився з цим завданням. Це кротик Данік. Данік, ти любиш записувати всілякі історії. Цей блокнот для тебе, цей м'яч, щоб ти грав американський футбол. Ну і, звичайно, снікерс, який ти дуже любиш. У нас була дівчинка Аліса. Аліса любить кепочки. Оця кепочка для тебе, я думаю, вона тобі буде якраз в пору. Тік-так та гумки. Також в нас була ще дівчинка, яка дуже бере активну участь в нашій програмі. Ось такий подарунок ми підготували для Маргарітки. Ти будеш ділитись своїми сестричками, тому що тут вам є і пазл, і цікава розфарбовка, і теплі носочки. І також на всю сім'ю вам вистачить таких горошків. Ми дякуємо за те, що ви берете участь у наших завданнях, за те, що ви дивитесь нас онлайн. І я думаю, у нас будуть ще цікаві завдання для вас. Також можемо вже задати одне. Якщо ви сьогодні дивилися наш урок, там була цікава поробка. Зробіть цю поробку, викиньте це фото, покажіть його нам, і ви також отримаєте приз. До наступних зустрічей!